Миколаїв, цей що обласний. Поїхала ціла делегація львівських депутатів-волонтерів напередодні Великодня. Тож долучаємо до нашої розмови Юрія Ломагу, заслуженого юриста України, депутата Львівської міської ради, Олену Пелех, депутатку Львівської міської ради, та Вікторію Доскіч, також депутатку Львівської міської ради. Слава Україні! Героям слава. Бачу, що вас тільки двоє. Ви десь Так. загубили ще одного Їхали. волонтера-депутата. Так, вони поїхали якраз розвантажуватися в лікарню, бо поки є час, а зараз не дуже смеркає. Ой, Христос воскрес. Воістину воскрес. Пане Юрій, ну як ви вже взяли слово, тож, будь ласка, розкажіть більш детальніше мету просто поїздки. Віктор Доскіч, ну ви всі знаєте, благодійний фонд наш оголосив благодійну акцію збірка для воїнів Великодній кошик. І фактично в всіх храмах 2 тижні збирали паски, ковбасу, все, що люди могли хотіли поділитися, і поділилися з тим. І ми оце все привезли сюди для воїнів, для наших захисників, щоб вони також розділили радість Великодня, і щоб вони також відчували себе як вдома, а не на чужині. Вони всі наші рідні, і ми їм хочемо також принести цю благову вість Воскреслого Христа. Як реагували люди? Що побачили? Як люди реагували? Ви маєте на увазі воїни чи давайте, містяни? Давайте спочатку про містян, а пізніше буде інше запитання стосовно наших оборонців. Дивіться, містяни, я вам скажу, вони досить такі привітні люди. Якщо ви навіть побачите, наш оператор поможе вам. Дивіться, тут ростуть тюльпани, життя тут вирує. Взагалі тут таке враження, що війни немає. Війна, звичайно, тут є, і вона досить близько, і ми її чуваємо фактично кожну хвилину. Але люди дають собі раду, і вони навчилися жити з цією війною, з цією бідою, але вони дуже освітлені, дуже життєрадісні. Я так бачу, що ви зараз знаходитеся позаду вас, принаймні, так точно, якщо я не помиляюся, це колишня будівля обласної адміністрації. Як ви спостерігаєте, наскільки місто зруйнував оцей руський проклятий мір? Дуже сильно зруйнувало місто. Ми якраз мали трошки часу, щоб подивитися на ті руйнування, які завдали наші вороги і тому місту, щоб ви зрозуміли, практично всі удари були по закладах освіти. Тобто практично постраждали як інститути, всі вищі навчальні заклади, також школи, які ніякого відношення до військових не мали, на жаль. І руйнування дуже-дуже страшні, але місто живе. І містяни просто, ну от ми приїжджали, дивилися, будівля була зруйнована, і вона вже починає на очах відростати. Люди будують, розбудовують, відновлюють, люди хочуть жити, і всі працюють для того, що як тільки буде перемога, місто буде таке, як воно було до війни. Я думаю, навіть буде краще. Навіть буде ще краще, тому що, повірте, такі позитивні емоції, тут це місто в тюльпанах, тут так тепло, тут скоро буде цвісти каштани, а тюльпани – це просто така віддушина. От ми їхали, ми йшли вулицями, кругом цвітуть тюльпани, просто краса невимовна. Я обіцяла, що я уточню своє запитання щодо військових, так? Тому що ви сказали, що ви готували великодні набори кошики не тільки для місцевого населення, і безпосередньо для наших оборонців. Як вони відреагували на цей шматочок такого тепла, напевно, і родинного затишку? Знаєте, без сліз, на це важко дивитися, їхні сльози, це є сльози радості. Це є сльози дому, це є сльози, знаєте, як ви пише до мами, яку не бачили, і вони настільки цьому радіють, вони, ну, це, знаєте, описати важко, бо емоції не описуються, їх треба пройти, і через них треба через себе пропустити. Дуже важко, але дуже вони цьому радіють, безмежно радіють. Поділіться, та, будь ласка. Ми крім пасочок привезли ще малюнки дітей. Тобто ми просили дітей в школах, щоб вони малювали для наших захисників малюночки, пасочки, кошечки, і вкладали всю душу, все тепло, і кусочок, кожен кусочок свого дому, кусочок родини,
складали всі малюнки. Повірте, це також дуже великий позитив до того, що ми привезли, крім пасочок. Це, мені здається, ще більший цей малюнок, це душа, і ніж пасочка. А поділіться вашими планами на сьогодні, завтра, куди ще плануєте поїхати? Ну, дивіться, ми сьогодні наразі в місті Миколаєві, завтра ми виїдемо в інше місто, обласний центр, не будемо казати, які ви нас попереджали і просили цього не робити. Я думаю, ми зробимо звіт, ми розкажемо, куди ми їздили, що ми бачили, як нас зустрічали, але в нас є багато тут планів, і ми не останній раз тут, і взагалі ми їздимо частенько, і будемо їздити, і є що возити, навіть вести. Ми тут з Оленою Зіновіною намагалися, каже, давай привеземо українську пісню. Каже, давай. Тепер ми будемо ще книжки. Ми возили книжки в Балаклію, тепер в нас також є збірка книжок, тому що в деокупованих територіях росіяни спалили всю українську книжку. І також це дуже потребують, особливо діти, вони хочуть читати українською, вони не хочуть читати російською. І це також дуже-дуже велика частинка нашої України, нашого тепла, коли ми веземо ті книжки. Thank you.